Цифри від першої особи України. 9 тисяч російських солдатів, 500 танків та важка артилерія на території України. Такі дані української розвідки президент Порошенко озвучив у швейцарському Давосі і закликав світ підтримати Україну. Ми маємо понад 9 тисяч солдат Російської Федерації, понад 500 танків та важку артилерію і озброєних військових. Якщо це не агресія, то що ж тоді агресія? Ситуація може погіршитися з дня на день. Тому зараз дуже важливі три речі: єдність у протидії терористичним атакам, солідарність із Україною і віра. Адже ми боремося не лише за нашу територіальну цілісність, а й безпеку у Європі і усьому світі. Учасникам Давоського економічного форуму Порошенко показав уламок автобуса, який минулого тижня терористи обстріляли під Волновахою. Для мене це символ терористичної атаки проти моєї країни. Такий самий символ, як Шарлі Ебдо, чи як російська ракета, котру випустили російські військові, що уразила літак малазійських авіаліній, внаслідок чого загинуло 298 невинних людей. Президент наголосив, тероризм – це не проблема України, а проблема всього світу, тож закликав до спільної боротьби. Ми маємо розуміти, що санкції не для того, аби зробити гірше Росії. Зовсім ні. Санкції для того, аби зупинити агресора та змусити його сісти за стіл перемовин. Якщо Росія зупинить ескалацію, то ми можемо залишити нинішній рівень санкцій. Україна – унікальна країна для інвестицій. Єдина причина поганої економічної ситуації – це війна, тому ми маємо її зупинити. Тому ми вимагаємо миру від Росії та допомоги від усього світу. На зустрічі з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард Порошенко закликав розширити фінансування України і сподівається на нову програму співпраці з МВФ уже наприкінці січня. Через загострення ситуації на Донбасі український президент був змушений перервати свій візит. Наразі повертається до України.